Ну що ж, повертаємось до студії, і в нас вже є наші перші гості. Друзі, а ви любите любовну лірику або пісні про кохання? Якщо так, то ви матимете можливість насолодитися ними до схочу в Івано-Франківську, адже в обласному центрі відбудеться всеукраїнський фестиваль любовної лірики та авторської пісні про кохання, який називається «Мовою серця». І до нас сьогодні завітали його організатори Ольга та Роман Бойчук. Доброго ранку. Розкажіть більше нам про фестиваль. Звідки взагалі виникла ідея? Чи вперше він відбувається? Чи ні? Розкажіть. От всі питають, звідки виникла ідея. Ну, це неможливо сказати, тому що ми її виношували, напевно, розгойдували, виношували. Ми такі непосидючі молоді митці, що ми мандрували спочатку самі по різних фестивалях, а потім, думаю, ну що, писати може кожен другий, поетами стати теж запросто. Десь треба щось робити, активність вона бурлить, треба чимось займатися. І само собою якось виникла ідея, що давай зробимо щось таке, чого в Франківську не було. І для того, щоб об'єднати всіх наших знайомих поетів десь на такому майданчику, саме Івано-Франківську. У нас тобто дуже гарний. Це вперше. Це вдруге. Минулого року було. Це вже вдруге. А чому саме така назва? Бо от вся творчість, вона йде від серця. А любовна таки взагалі це символ любові серця. І тому любовна лірика мовою серця. Розкажіть про самий фестиваль. Кого, хто збирається, хто приїде, чи будуть з інших міст, чи в наші місцеві, хто ж там? Власне, цього року дуже набув масштабу великого наш фестиваль, за що велика дяка і шана всім його учасникам, які зголосилися приїхати. Почесними гостями в нас будуть буквально сьогодні о 12-й годині буде Дмитро Лазуткін, відомий, до речі, ваш колега, телеведучий, і він також поет. І буде творча зустріч із ним, із його, ну, із читачами, із ним. Вона відбудеться в Івано-Франківському обласному університеті. Науковій бібліотеці Прикарпатського університету. Науковій бібліотеці, так. Це один із почесних гостей. Так само письменники Ніка Ніколео зі Львова, Вакуленко Володимир із Харківщини, і Тетяна Белімова, і Тетяна Череп-Пироганович. Це київські письменниці. Ну, почне з того, що з 22 областей України, це майже все, крім Одеської, Миколаївської області, і Луганщини, та ніхто не присутній. Більше як 120 учасників зголосилися. Ну, як вам вдалося це організувати? Скільки часу потратили? Скільки таке враження, що це робили зовсім не ми. Ми просто так знайомі через знайомих одним одним передали. Фейсбук це величезна сила в тому плані. Дали клич, і є враження від першого фестивалю людей. Їх було 118 минулого року, до речі. Ну, не всі змогли приїхати, правда, але відгуки були позитивні, передали один одним, і число збільшується, і не знаю, аж скільки наших і друзів прикарпатських. Тому має бути гарно. Очікується багато людей. А в рамках фестивалю які події будуть відбуватися у нас? Я знаю, що там є цілий ряд подій. Я бачила багато афіш в інтернеті. Розповідайте. Дивіться, п'ятниця у нас буде більше така академічна, напевно, частина, класична. От Роман сказав зустріч з Лазуткіним в університеті, потім у Народному домі просвіта буде круглий стіл презентації літературних студій Прикарпаття. Так, щоб менш-більш поговорити, на чому ми стоїмо, молодь хоче розвиватися, писати, а школи, відповідно, і нема. Тому що можна зробити з такою проблемою, і щоб спілка письменників цьому посприяла. І наступною подією о 16-й теж в Народному домі просвіти буде презентація нашого проєкту, такого від фестивалю «Мовою серця», антології творів про Івано-Франківськ від авторів з усієї України. Там 35 авторів, якщо я не помиляюся, вони писали вірші, коротку прозу, невеличка антологія, також буде презентована в рамках фестивалю. І на завершення о 18-й в Ляльковому театрі буде показ вдруге в Україні і вперше, напевно, в Івано-Франківську, показ вистави Коломийського альтернативного театру «Дон Жуан із Коломиї» за повістю Леопольда фон Захера Мазуха. Це має бути щось гарне, 18+ категорія. Ну, правда, нічого зайвого, все пристойно, але дуже гарно, смачно, зважаючи на відгуки коломиян. Чудово, чудово. Тобто географія величезна, величезна кількість людей. Хто може долучитися до цих подій? Чи зможуть звичайні жителі області приїхати, відвідати, і чи це буде коштувати їм щось? Ні, фестиваль відкритий, безкоштовний. І тому учасники, ті, що зареєструвалися раніше, які приїжджають, це саме учасники почитати свою поезію. Тобто вони читатимуть, вони співатимуть, але для глядачів всі локації, всі заходи відкриті, прийти подивитися, поспілкуватися, може будь-хто. Це тільки плюсується. Та найнасиченішим подіями днем буде в нас, звичайно, завтра, субота, і там відбудуться
поетичні батли, там задіяні дві сцени. Одна всередині в Народному домі «Просвіта» головна сцена, де відбуватимуться власне арт-локації, чуттєва жіноча поезія, сила поетичного чоловічого слова, так само авторська пісня про кохання, власне. А змонтована так само буде сцена у мистецькому дворику Народного дому «Просвіта», де відбуватиметься ще одна додаткова арт-локація, якої не було минулого року, це поетичні батли, і власне переможці будуть визначені вже в ході самого їх проведення. Поетичні це батли? Це щось цікаве, нове, такого ще не чув. Так, це такий трошки якби новий формат. Ну, не зовсім новий формат, вже відбувалось таке і не раз, але от в нашому фестивалі ми це новаторство ввели, і воно користується успіхом. Є учасники, які зголосились попередньо приїхати саме взяти участь у поетичних батлах, що є приємно. Круто. Ну і перформанс поетичний теж київські наші гості молоді, ми з ними не знайомі, це теж такий експеримент і ризик з нашого боку, але вони заявили, що це дуже гарно, тому що поезію треба подавати відповідно до глядача в різних видах і ракурсах, а не просто самим читанням, і це буде така теж якась драматична постановка з читання віршів, перформанс «Лише ілюзії». «Лише ілюзії 2.0», якось така назва у них цікава. Окрім того, буде презентація роману київської письменниці. Вона також є і бард, яка минулого року в нас в авторській пісні про кохання в номінації отримала почесне друге місце. А тобто, тепер ще можна вона... навіть призи якісь виграти? Чи... Так. Вона зреалізувала себе як письменниця, її дебютний роман «Любові багато не буває». Це якби в тему нашого фестивалю, назви фестивалю. Хто ще? Ще презентація книги. Це в неділю буде презентація Антоніни Спірідовчиної книги еротичної поезії «Афродита». Вона теж їде з Києва, і нам погодився квадрат Курбаса, оця мистецька локація. Пішли нам на зустріч, бо це поруч, і якраз у рамках цього квадрату Курбаса будуть у нас поетичні читання, презентація цієї «Афродити», і такі наші чудові гості, які будуть поспішати, зможуть там ще виступити. Ну і спільна книга в суботу, так само в дворику мистецькому, буде спільна книга двох авторів. Це з Черкас Олексія Юріна і нашої франківської поетеси Ліни Петляк. Та вони, до речі, минулого року брали участь в нашому фестивалі як учасники. Ну, не перемогли, на жаль, але вони познайомились. І через цей рік утворили свій такий творчий тандем і, власне, бачите, мають перший такий творчий доробок спільний. Завдяки вам. Де живуть музи, вони нам розкажуть. Це дуже приємно. І от наша переможниця в номінації «Пісенна лірика» Ліза Жарікова з Києва. Цього року вона вже одна з числа, напевно, претендентів на перемогу «Червоної руки». Так, вона руки. У фіналі, власне, буде зараз ці дні відбувається нам там, приємно, на червоній це руці, такі, сам дійсно, фінал. Ми почуваємо себе такими першу такими поштухом до різного Зараз, кроку. Такий фестиваль десь в Україні ще відбувається, чи це тільки от... Ні, мабуть, вперше. Минулого року ми робили акцент любовно-еротична поезія, але як побачили, що з еротичною поезією у нас трошки сумно, тому що люди не розрізняють еротику, вульгарність, любов там, ну, тому ми цього року від того відійшли. Але як заявила письменниця Леся Мудрак, яка, напевно, ну, спеціалізується на цій еротичній поезії, так всеукраїнському масштабу, вона сказала, що вона давно мріяла про такий фестиваль, що він в Україні відбувався, але ніхто не наважився цього зробити. І тому, ну, не в похвалу нам, але просто треба було мати сміливість сказати так, що це любовно-еротичний фестиваль, і приймаються твори, приймаються автори, щоб не боятися говорити про це на публіку. Ну, єдине, що над таким стилем треба працювати. І будемо працювати і ми, і просимо авторів. Так. Ви кажете, приймаєте роботу. Тобто буде якийсь ще конкурсна складова? Будуть місця? Вона була, був відбір попередній, тому що багато, ну, ми не можемо прийняти всіх, бо поетів є дуже багато, всі хочуть бути почутими, читати. І так оцих жіноча і чоловіча поезія, які будуть читати, там більше 60 чоловік. Ну, просто часові рамки обмежують саме читання. А надходило заявок набагато більше. І трошки ми самі, коли вже бачили відверте графоманство, вже не приймали, а решту оцінювало на якийсь, ну, принаймні, рейтинг такий, оцінювало журі, якраз оці почесні гості, що приїдуть. Тетяна Белімова, Вакуленко, Лазуткін. Чи наша власна Власенко допомагала. Чудово. Має бути захоплююче, має бути атмосферно, з почуттям кохання, любові. Дуже гарно. Все відбудеться завтра, 8 вересня, розпочнеться. І до якого числа? До 10-го. До 10-го. З 10-го закінчується. Тобто з п'ятниці по вихідні. Сьогодні, друзі, четвер, завтра розпочинається. Ну що ж, ми вам дуже дякуємо. Сподіваємося, мабуть, з Стьопа ми прийдемо. Якаш. Я думаю, що обов'язково маємо завітати. Якщо вже так геть не встигаєте, тоді ми вас запрошуємо буде в неділю на 18-ту годину показ фільму «Політ золотої мушки», теж безкоштовно. Народному ми, знаєте, ми підемо, напевно, на ту виставу, що 18+. 18+, обов'язково. Будемо раді бачити. На розігріві будемо ми, як організатори, спробуємо здивувати своєю еротичною поезією.
якої так мало. Ми на це сподіваємося. Чудово. Дуже дякуємо вам. Гарного вам фестивалю, щоб все вдалося якнайкраще.